У Прилуках вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Сквер Слави у траурному мовчанні. 121 прізвище воїнів-визволителів нашого міста навіки закарбоване в граніті. Це вони, мужні солдати, ціною свого життя завоювали мир для прийдешніх поколінь. Керівництво міста, депутати, освітяни, представники громадських організацій, ветерани в знак глибокої шани та вдячності поклали квіти до меморіалу загиблим. У скорботі, схиливши голови, згадали безсмертний подвиг. Історія пам'ятає і все суспільство пам'ятає, що завтра, 22 червня, о 4-й годині, багато років тому розпочалася війна. І от сьогодні, напередодні цього дня, звичайно, що ми схиляємо низьку голову перед пам'яттю загиблих, перед пам'яттю усіма тими, хто брав участь у військових діях, хто подарував нам мирне небо. І сьогодні, у цей день, звичайно, що всі прилучани, які разом зі мною поклали квіти до пам'ятного знаку, ми б сьогодні також бажали, щоб якнайшвидше в нашій державі, в нашій Україні завершилася війна, щоб всі сини і доньки повернулися живими і здоровими додому, і щоб знову, як і раніше, в нас панував мир. І найбільше моє бажання, щоб всі жили у мирі, у дружбі, у злагоді, у любові і повазі один до одного. Разом з дорослими підростаюче покоління прилучан трепетно зберігає пам'ять про безстрашних дідів-прадідів. Семирічний Іванко, затамувавши подих, слухає розповідь мами про війну. Детально вивчає кожен напис у сквері Слави. Я про війну знаю із книжок і про розповіді прадідуся. Ми будемо пам'ятати подвиг наших героїв. Український народ має право на майбутнє, бо в нашій державі пам'ятають і шанують історію, трагічні сторінки якої ми не повинні повторити.